нашого міста музичного і нашої країни дитячий джазовий оркестр Justin Band. Ваші оплески. Пісень, яку оркестр збирав, а зараз прозвучить відомий на весь світ композиція Жоржа Гершвіна «Саметайм». Солістка Мілана Кресніковська. Бачимо.
Світлана Мінковська. Дякуємо. Наступна композиція – одна з найвідоміших, так називаємих, старих джазових пісень з класики джазу, коли ще не було ф'южену, джаз-року і так далі. Пісня, композиція «Hello, Dolly» була однією з найвідоміших, яку грали майже не всі оркестри. Зараз вона також прозвучить на цій сцені. Хочу зараз звернути вашу увагу, що маленького перкусіоніста навіть не видно за тими барабанами, а маленького барабанчика не видно за тарілками, але вони є і грають наживо. Поїхали. Заради цього варто жити. Про музику. В 70-х роках достатньо активно в джазову музику почала проникати електронна музика, електронні інструменти, і одним з видатних саме таких вже більш сучасних джазових композиторів став Херби Хенкок. А його композиція «Cantaloupe Island» стала класикою сучасного джазу, і зараз саме вона прозвучить у виконанні дитячого оркестру. Джастін Бентер. Thank you.
Дякуємо. Продовжуємо далі. Зараз на цю сцену виходить ще одна дівчина, солістка Анастасія Іванчук. І заспіває теж, скажімо так, композицію сучасного джазу, коли, якщо так бути точними, популярні співачки стали співати джаз, а джазові співачки стали співати поп-музику на грані цих двох жанрів і стали виникати отакі пісні, які начебто і попсові, але і джазові одночасно. Don't Know Why. Анастасія Іванчук, ваші обласки. Так, друзі, перед тим, як хлопці і будуть дівчата грати наступну пісню, я ще раз прошу, будь ласка, не викладайте прямі ефіри. Мені, чесно, так хочеться викладати. Я, як риба бльот, нічого не викладаю. А ми стоїмо отам от за колісами і дивимося концерт. Дякую, звісно, всім, але, будь ласка, не викладайте. Завтра солюди. Це ж наша безпека. Добре? Якщо ви мене зрозуміли, то аплодуйте, будь ласка. І знімайте фото, відео, і все викладайте завтра. Дякую. Так, ну що, ви не устали, Олександр Федорович? Чуть-чуть устали. А діти? Діти, а як у вас вообще? Нормально? Получається? Окей, друзі, наступна композиція буде завершати виступ цього
Реально, ну, в мене серце радіє, коли я бачу молодих музикантів, і вони реально, ну, то, скажіть, ну, не стидно, то кого грають? Нормально? Давайте вже так, вже я ще скажу. Величезна подяка батькам, бо в нас є чат, деякі батьки там, ну, хтось, і зараз, ви похопайте, почекайте. Ну, окей, давайте, батькам, окремі області батькам. Тому що ми, коли перед тим, як розпочинати ще там думати, відроджувати, не відроджувати, і коли спочатку в нас збиралася тільки ритм-група, 4 музиканти, там три ритм і один соліст. Все, ансамбль вже є. Я говорю, Влад, ну що, будемо вже потрошку подумали там ще. Коротше, наш кріпли 10 дітей, все, з 10 можна починати. І так от чуть-чуть. Хоп, і оркестр. Хтось приїхав, повернувся, каже, я не можу жити без цього. І це дуже важливо. Дуже важливо, що в нас є можливість займатися з дітьми. І про це я скажу трошки пізніше, але просто дякую ще раз всім батькам. Поїхали. Композиція, яку ви всі будете зараз, мабуть, підспівувати. Там є одне слово, правильно? Вони там будуть щось робити, а ви текіли. Тільки не закидуються текілою, а кричать. Добре? Поїхали. Thank you.
Друзі, ну і давайте вони вже тоді входять, будуть під облиць.